У загальноосвітніх школах Тернополя розпочалися змагання між першокласниками «Веселі старти». Це традиційне спортивно-патріотичне свято, у якому беруть участь діти та їхні батьки. Наприкінці року, після кількох відбіркових етапів, визначать кращу спортивну сім'ю міста. Учора наша знімальна група завітала у Тернопільську школу-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука, де команди першокласників перевіряли свою силу, спритність і кмітливість. Першокласники з великим задоволенням змагалися у різних легкоатлетичних естафетах. Такі спортивні змагання стимулюють дружбу між однокласниками, зміцнюють відносини між батьками та дітьми, розвивають силу, швидкість, спритність та зацікавленість до спортивних вправ, а також виховують любов до фізкультури та спорту. Також ми стараємося проводити, щоб і батьки так само показали свою схильність до спортивних змагань. Ну, і ми, так як вчителя фізкультури, і наша школа дуже дбає про дітей, щоб вони більше рухалися, більше були спритними, кмітливими, щоб не тільки навчання за партою, але й бути спортивними по життю. Енергетику здорової конкуренції та азарту випромінювала кожна команда учасників. А групи підтримки сімей додавали сил і наснаги конкурсантам. Ти вперше участь береш в таких змаганнях, так? Так, я перший раз. Хвилюєшся? Хвилююся. Але ти була на репетиціях, ти знаєш, що треба робити? Так. Мене звати Іра, я люблю уроки фізкультури. Вперше участь береш в таких змаганнях? Перший раз. Переживаєш? Так. Надієшся на перемогу? Боюся. Надієшся на перемогу, що команда дівчаток переможе? Так. А з ким ти сьогодні пройшла на змагання? Я сьогодні в змаганнях... З ким пройшла? З мамою чи з татом? Ні з ким. Сама? Так. Мене звати Юля, і моя мама буде займатися в цих фізкультурних уроках, але я не хвилююся, я думаю, що ми виграємо. Спорт здоров'я, спорт і сила, спорт дарує людям крила, краще сміття. Спорт – це не тільки веселі жарти, а й серйозність та зібраність, каже вчитель початкових класів школи-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука Мар'яна Грицина. Основне завдання школи не тільки дати знання, вміння і навички, але ще й зберегти здоров'я дітей. А оскільки зараз така ситуація, що із здоров'ям проблеми, то щоб не погіршилось те здоров'я, а щоб покращилось і зміцнилося, потрібно і заняття фізкультурою, спортом, і в тому числі такі веселі старти, спортивні змагання сприяють зміцненню дитячого здоров'я. Свято сподобалося і дітям, і дорослим, адже за щоденними клопотами родині не так вже часто трапляється нагода разом провести час, дружньо позмагатися і відчути себе єдиною командою. Батьки власним прикладом показали своїй малечі, що спорт – це основа здорового життя. Такі змагання потрібні, адже дітки показують те, що вони навчилися за півроку на уроках фізичного виховання. Вони показують свої такі фізичні якості, як швидкість, спритність, координацію рухів, а також волю до перемоги, адже в такому віці їм дуже це все цікаво. І ми охоплюємо такі естафети, де морозиво, флорбол, різноманітні види спорту, охоплюємо для того, щоб дітки в майбутньому, в подальшому змогли, можливо, хтось з них скористається цим і стане великим спортсменом, яким ми будемо захоплюватися. Усі учасники веселих стартів під час змагань проявили згуртованість, спритність та дружність.